Близько 12:45 почув крики літньої жінки про допомогу. Побачивши, що вона розвела вогнище, можливо, полум'я вирвалось під її контролю, зайнявся її одяг, полум'я загрожувало перекинутись на прилеглу господарську будівлю, поки підбігав до неї, повідомив чергову частину поліції. Підбігши до жінки, відтягнув її на безпечну відстань, бо полум'я було доволі великим, загасив одяг літньої жінки, і потім з сусідом, який вчасно підбіг, ми вже локалізували саме вогнище. Ну і після того вже через деякий час прибули медики і надали відповідно кваліфіковану допомогу жінці. Жінку було доставлено в Городоцьку лікарню, де було їй надано невідкладну допомогу, і в подальшому транспортовано в 8-му лікарню опікове відділення міста Львова.